12-й гуманітарний вантаж Латвійської республіки дістався району проведення операції об'єднаних сил. Логістичну функцію виконали нацгвардійці, зокрема бійці військової частини 30-35. Мешканці Мар'їнки першими отримали гуманітарну допомогу. Потреба в ній тут стоїть надзвичайно гостро. Дуже загострена ситуація, так як місто саме знаходиться безпосередньо на лінії зіткнення. Багато сімей не можуть прожити за ті кошти, які в них є, і вони можуть заробити. Навіть по тій причині, що ті підприємства, а їх тут було 8 великих підприємств, вони зараз на даний час зруйновані. Ще один вантаж дістався Новолуганського. Сьогодні тут було тихо, але воєнна, економічна та гуманітарна ситуація тут також вкрай непроста. До супроводу гуманітарного вантажу долучилися представники групи цивільно-військового співробітництва міста Світлодарськ та гвардійці з Азов. Це село Новолуганське, де ми зараз знаходимося. Це лінія соприкосновення на сьогоднішній день. Це красна зона. В поселку живе около 3,5 тисяч жителей. Где-то около 1000 жителей социально незащищенных категорий населения. В поселке постоянно проживает около 700 временно перемещенных лиц. И сегодня очень приятно получить этот груз от братского латвийского народа. Ця гуманітарна допомога, вона спрямована на підтримку населення, яке проживає от в таких регіонах, як ми їх називаємо, в красних зонах, для того, щоб мешканці населених пунктів відчували підтримку підрозділів Національної гвардії України і про те, що, щоб вони розуміли, що вони не покинуті. До складу делегації традиційно входили капелани Збройних сил Латвійської Республіки, ініціатори проєкту з доставки гуманітарних вантажів, а також військові священники Національної гвардії та Збройних сил України. Разом з українськими військовими вони здійснили спільну молитву. Елмар Сплявінш поділився власним досвідом капеланства, адже має до сотні місій в гарячих точках Азії, Африки та Донбасу. Тим часом гуманітарна місія латвійців не обмежується доставкою благодійної допомоги. Надзвичайний і повноважний посол Латвійської Республіки Юріс Пойканс також відвідав ряд населених пунктів району ООС. Він зустрівся з військовими та з представниками військово-цивільних адміністрацій. Ви знаєте, ми плануємо відкриття почетного консульства. Тобто, поки часть Донбасу окупирована, ми хочемо роботи з Донецькою областю. За роки нашого співробітництва фактично більше 200 тонн гуманітарних грузів було перевезено на цю територію, і Національна гвардія приймала непосередньо участь в їх доставці і розподіленні по вашим планам. Серед іншого говорили про розширення спектру співробітництва як у військовому, так і цивільному плані. Латвійці вивчають український досвід боротьби з гібридним агресором, тому зацікавлені у всебічній підтримці союзної держави України.